Сьогодні у програмі «Факт». Патрульна поліція оголошує набір, які вимоги до кандидатів, чи святкують у Чернігові Хеллоуін, долі репресованих земляків, що знайшли чернігівські дослідники, Одеса «Мама», комедійний потяг у Чернігові, Цой живий, хто відтворив пісні кумира у новому звучанні. Чернігівська патрульна поліція оголосила набір до своїх рядів вперше з грудня 2017 року. Всього планують взяти на роботу близько 60 новообранців. Їм обіцяють зарплату щонайменше у 8 тисяч гривень, зручний графік, повне матеріальне забезпечення та навчання у Київській поліцейській академії. Більшість свого часу патрульні поліцейські витрачають на реагування на заяви та повідомлення громадян, які надходять на гарячу лінію 102. Наступне – це патрулювання трас міжнародного значення, реагування на порушення правил дорожнього руху, оформлення дорожньо-транспортних пригод, надання невідкладної допомоги потерпілим, затримання або переслідування злочинців, правопорушників. Вікові рамки потенційних кандидатів розширили, і тепер стати копом можна у віці від 20 до 40 років. За словами Андрія Думича, некомплектність Чернігівської патрульної поліції становить 10%. В той же час техніки вистачить на всіх, а інформація про численні розбиті пріуси є неправдивою. Тому єдине, що має непокоїти кандидатів, це вступні випробування. Тестування, яке проходить в двох етапах. Це перший блок із 50 питань. Це знання законодавства, і другий блок – це тест загальних навичок. Входить туди і логіка, і якийсь загальний шкільний курс. Якщо благополучно проходить цей перший етап, наступний етап – це військово-лікарська комісія в медичному закладі Міністерства внутрішніх справ, наша поліклініка. Після цього перевірка рівня фізичної готовності. Четвертий етап відбору – це психологічне тестування. Подати заявку на вступ до патрульної поліції чернігівці можуть на її офіційному сайті. Як наголосив Андрій Думич, проблем з нестачею кандидатів, скоріш за все, не буде. Справа в тому, що про майбутній набір було оголошено 26 жовтня у Фейсбук, і станом на понеділок уже надійшло 46 заяв. Протягом 28 жовтня піротехніки продовжували ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації, що виникла на 6-му арсеналі боєприпасів. Протягом доби розміновано 103 гектари землі. За добу відпрацьована одна заявка, вилучено 1082 вибухонебезпечних предметів. У 25 населених пунктах за результатами обстежень визначено такими, що зруйновані 4 будинки, пошкоджені 283 будинки, квартири та інші капітальні споруди. У Ічнявській ЦРЛ продовжує перебувати 21 особа, з них 7 дітей. Повернення цих людей буде можливим після відновлення їх помешкань. В зоні ліквідації надзвичайної ситуації працює 151 рятувальник, у тому числі заведений піротехнічний загін, повідомляє департамент цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської облдержадміністрації. На Чернігівщині й досі горять торфовища. До гасіння осередки торфу в Основському районі залучили вогнеборців з Київської та Сумської областей. За повідомленням управління ДСНС в Чернігівській області, упродовж минулої доби загальну площу пожеж поблизу сіл Займище та Заріччя зменшено на 3-4 гектари. Гасіння триває. 29 жовтня у Чернігівській центральній міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського в рамках літературного конкурсу «Краща книга року» презентували книгу «Долі репресованих земляків». Видання включає в себе більше сотні історій репресованих комуністичною системою жителів Чернігівського району. Автори знайшли підтвердження тому, що каральні заходи абсолютно не відповідали звинуваченням. Людину система виловлювала, вона намічала, хто, як вони вважали, ворог народу, і їй треба було якось чітко по їхнім міркам юридичним того часу звинувачувати. Тобто шукали ці звинувачення, які не вкладалися в юридичні рамки, але вони десь були, десь зафіксовані. І потім прикликали, закликали на співпрацю свідків. Однак свідки були упереджені. І, як каже Надія Галковська, часто повторювали те, що їм сказали каральні органи. Автори кажуть, що досліджували долі не повстанців, що воювали зі зброєю в руках, а виключно мирних жителів. Учасниками проєкту з дослідження біографії
репресованих українців стали бібліотекарі, літератори, вчителі з міста та області. А натхненником проекту став краєзнавець Леонід Курданов. Працювали в державних архівах, зокрема в обласному архіві СБУ. Для чого ця книжка? Це не для того, щоб ми зібрали, поговорили. А мені здається, що це чудовий, може бути навіть підручник для студентів, для старшокласників, взагалі учнів, ну і для самих українців, які живуть тут зараз, їх нащадки, і щоб вони знали, які були сторінки історії. Однією книгою обмежуватись не планують, на черзі продовження роботи. Автори хочуть висвітлити долі репресованих не лише Чернігівського району. З 3 до 12 місяців подовжено термін подання документів на допомогу новонародженим. Таке рішення ухвалили на 35-й сесії міської ради. Відтепер матеріальна допомога надаватиметься з врахуванням усіх наявних свідоцтв про народження дітей. Але за умови відсутності рішення суду про позбавлення батьківських прав щодо старших дітей або рішення суду, яким встановлено, що смерть старших дітей не стала з вини матері. Нагадаємо, що за останній рік майже 1800 сімей отримали матеріальну допомогу при народженні дитини. З міського бюджету вже виплачено 15 мільйонів 400 тисяч гривень. Хеллоуін у Чернігові – це свято, що відзначається 31 жовтня, найбільшу популярність має за кордоном. Яскраво і пишно святкуються у Великобританії, США, Канаді, Ірландії і дещо скромніше в інших країнах. Прижилося воно й у нашому місті. Ще до вихідних торгові мережі, кафе і ресторани прикрасили приміщення і навколишні території гарбузами та іншими атрибутами свята. Так, ми святкуємо Хеллоуін, дуже багато працюємо і сьогодні зранку ми все це прикрашали, деньки, солома. І настільки емоцій, сама атмосфера вже свята. Свято для нас нове, по суті, да? В Україні воно не таке вже і популярне. Останні роки стало популярним, звичайно. А так багато гостей приходить, всі привикли, що прикрашається, деньки ріжуть, сімечки потім лускають. Вважалося, що для того, щоб задобрити духів і налагодити з ним контакт, необхідно принести символічне пожертвування, винести на поріг будинку частування та ласощі. Діти напередодні Хеллоуіна традиційно вбираються в костюми всіляких потвор і містичних істот. Коли приїжджали до нас американці, то ми святкували всі разом, робили таку невелику вечірку, кого були костюми, вдягалися. Я ще в Німеччині був один раз на цей праздник, ми теж його святкували. Я не особо, а ось німці, вони дуже святкували. Якраз був в Німеччині, їхав просто грати у баскетбол тоді в цей вечір. І мене просто там у тебе була кров така іграшкова, і вони в мене просто. Мені цей праздник так собі подобається. Мені це свято не дуже подобається. Я знаю, що це свято Хеллоуін, і там потрібно вдягати різні костюми та прикрашати гарбузами. Прикрашати все. Ми це не святкуємо, тому що вважаємо це свято поганим. Я вам хочу сказати, що це не наше свято, це американське свято. Там святкують, а якщо молоді люди хочуть святкувати, завжди будь ласка. Хай святкують, на те вона й молодь, щоб святкувати різні свята. Чернігівці вже з вихідних почали святкувати. За переказами, в ніч перед Хеллоуіном духи, що живуть у потабічному світі, повертаються на землю. Саме тому свято, а точніше його переддень, називають Днем всіх святих. Концерт творчого проєкту «Камерний абонемент» відбувся за участі наших гостей. До філармонійного центру завітали відомі музиканти, лауреати міжнародних конкурсів Юрій Кот та Мейхард Холлер. Минулого року у них виникла ідея зробити спільну програму. Виступили тоді в Білій церкві та Хмельницькому на малій батьківщині Юрія Кота. Мій товариш та колега Юрій Кот є організатором цих турів. Запросив мене в Україну і цього разу запропонував перший концерт зіграти саме у вашому місті. Австрійський віолончеліст родом з міста Грац, де з 4 років почав навчатися музиці. Закінчив консерваторію в Мюнхені. Після пан Холлер навчався у професора Давіда Григоряна, учня та помічника видатного віолончеліста Мстислава Ростроповича. Нині сам проводить майстер-класи у Австрії, Німеччині та Сербії, а також гастролює.
До нової програми дуету увійшли сонати Бетховена, М'язковського та п'єси Шумана. Як правило, твори для концерту вибирає соліст, але Мейнхард Холлер врахував музичні вподобання свого колеги. Це унікальна людина в тому плані, що він дуже любить подорожувати. Він його не цікавлять, знаєте, якісь такі моменти, що ну туризму такого. Він хоче пізнавати країну, які трошки може для тих людей є. Ну, до певної міри екзотичними, непізнаними, так? Він хоче їх пізнати якраз зсередини, спілкуючись з людьми. Знайомитись з містами, де виступає, це давня традиція Мейнхарда Холлера. Тому гість вирішив після концерту не повертатись до Києва, а залишитись у нас ще на один день, щоб краще відчути атмосферу древнього Чернігова. Сьомого жовтня до Чернігівського драматичного театру імені Тараса Шевченка прибув потяг «Одеса-мама». Таку назву має комедійна вистава, в якій головні ролі зіграли Руслана Писанка, Олег Філімонов, Віктор Андрієнко. Спектакль 4 роки збирає повні зали глядачів. Цей спектакль вже об'їздив всю Україну, причому не тільки Україну, він побував і за границею. Вот. І, в принципі, ну, нету вже такого более-менее большого города в нашей стране, который бы этот спектакль не видел. Спектаклю 4 года. Вот 4 года назад он был признан театральным событием года в нашей стране. Це лучше, вот, що було створено в жанрі комедії. Після тривалої перерви, пов'язаної зі зйомками у телевізійному шоу «Зважені та щасливі», у спектакль повернулася Руслана Писанка. За час участі у вищезгаданому шоу вона схудла на 40 кілограмів і разом зі своїм чоловіком дійшла до фіналу. Акторка розповіла, чому вона пішла з проєкту. Благодаря тому, що рядом со мною була надіжна підтримка і опора, мій муж Ігор Ісаков, ми дійшли до фіналу. Но чтобы победить, нужно было мне похудеть 70 кг. Я поняла, что стану конкуренткой Оли Сумской. И решила, что нет, мы должны быть разные, и у нас разное амплуа. Крім того, Руслана Писанка поділилася своїми враженнями від нашого міста та дала декілька корисних порад для чернігівок. Чернігів завжди був красивим містом, і я рада сюди приїжджати. Здесь у мене є поклонники, а сам город наповнен духовністю, да, якщо можна так сказати, в общем. И всегда встречается вот этот огромный собор. Я желаю всем девушкам, которые хотят выйти замуж и выйти успешно, быть счастливыми в содружестве с мужчиной, найти подходящего мужчину. И неважно, где он живет, в Чернигове, в Киеве или, может быть, за границей. Самое главное, чтобы он был достоин их красоты, их женственности. Відомий актор та режисер Віктор Андрієнко у виставі грає і афериста, і священика, і податкового інспектора. Така самовіддача на сцені забирає багато енергії, але йому допомагають оплески та посмішки глядачів, якими була переповнена зала театру. Давайте кожен з нас знайде маленьке якесь діло, справочку свою, де він буде класти душу і буде знати, за чого для цього він працює. А у вас уродина из Лейбница? Что это получается, что одним седалищем на два базара не приехали, да? Ну что, голова поедет тут, а вот те, я извиняюсь, а карочка вот тут поедет. Да, да, да. Вот
Уперше Чернігів почув пісні Віктора Цоя у симфороковому звучанні. До зали театру імені Тараса Шевченка прийшли ті, для кого Цой живий. Другий рік триб'ют-група «Віктор» із Санкт-Петербурга гастролює з програмою «Цой-55», яка присвячена ювілею музиканта. Її яскраві виступи пронизані повагою та любов'ю до свого кумира. Успіх нової програми, яку почули не тільки на теренах колишнього Союзу, а також в Ізраїлі, Німеччині, Фінляндії, Франції, свідчить про те, що музику групи «Кіно» не забули. Її пісні цікаві та актуальні. Вони до подоби і сучасному поколінню. Прошло 28 лет. Минуло 28 років з моменту загибелі Цоя. Пам'ятаю, як злі язики говорили, що через рік-два його забудуть. Це не серйозно. Але виявилось настільки серйозним, що за 28 років не тільки його не забули, а навпаки, кордони популярності розширились. І границі його популярності. Група «Віктор» не вперше зустрічається з чернігівцями на своїх концертах. Але цей був особливий тим, що на сцені з групою грав симфонічний оркестр. Саме в Україні було започатковано цей проект. Приємні відчуття від усього. На відміну від минулих гастролей, у групи розпочалась нова епоха. Хлопці з компанії Magic Box запропонували нам зробити тур із симфонічним оркестром. Нам це сподобалось, бо звучить дуже гарно. Нам дуже подобалось, тому що звучить дуже хорошо. Склад Чернігівського симфонічного оркестру диригент Нікіта Гірня зібрав зі студентів та викладачів музичного коледжу. Це було нескладно, а щодо партитури з творами Віктора Цоя, то очікував найгіршого. Була неожиданно, скажімо так. Була несподіванка. Я не знав, як пісні дійсно будуть звучати. Просто чи складно буде їх виконувати. Я очікував простих аранжувань, надійшли більш складні. Звучання цікаве. До речі, аранжування до однієї з пісень програми зробив чернігівець Олег Богош. Відомі та маловідомі пісні Цоя і Кіно протягом 2 годин звучали в залі. Робота команди професіоналів, а це й музиканти, звукорежисери, організатори концерту не пройшла непоміченою. Глядач віддячив теплим прийомом. Концерт у нашому місці був останній в турі «Цой-55». Спасибо еще раз огромное, Чернигов. Кращі чернігівські спортсмени та їх тренери і надалі будуть отримувати грошову винагороду від міста за здобуті призові місця на міжнародних спортивних змаганнях. Відповідно до прийнятого на пленарному засіданні 35-ї сесії міської ради положення, за зайняте перше, друге або третє місце на Олімпійських або Паралімпійських іграх винагорода збільшилась до 60, 50 та 30 тисяч гривень відповідно. Розмір грошових виплат тренерам, які безпосередньо брали участь у підготовці спортсмена, становить 50% від його винагороди. Кошти для призерів виділятимуть з міського бюджету. У суботу, 27 жовтня, чернігівська «Десна» на стадіоні імені Гагаріна зіграла з Маріуполем. Чернігівці почувались упевнено, адже в попередньому матчі розгромили маріупольців з рахунком 4-1. Ось і цього разу «Десна» перемогла 2-0. Обидва голи на 4-й та 47-й хвилинах забив Безбородько. Наступний матч чернігівська команда зіграє з Луганською «Зорею» у середу, 31 жовтня.